286-й день в Канаді, 25.03.24. Сьогодні понеділок, і сьогодні я б не сказав, що він важкий понеділок, але я сьогодні був в тренажерному, і я сьогодні капець, як вимучився. Бо я бігав, нарешті я побігав. День в мене почався зранку, не так, щоб аж зранку, я сьогодні погано спав. Снилися якісь сни погані, прокидався вночі. І я прийшов на роботу, і Саша каже: Катя сьогодні дуже погано спала, цілу ніч щось там просипалась, то саме. Я кажу, то саме є. Я ніколи не просипаю, не прокидаюсь вночі. Ну, рідко. І температури нічого немає. Нормально себе почуваю, просто от не спалось. Зміна погоди. І Катя в нього теж так погано спала, він через неї не виспався. Ну, не то, щоб не виспався, ну, але не виспався. Отак. Встав. Зразу завів машину прогрівати, бо на вулиці холодно, березень, але на вулиці мороз, сніг. Тепер хоч зима прийшла, зимою такої зими не було, був мороз, снігу такого не було. А зараз снігу купа, ну чи трошечки холодно, але вже все, вже буде потепління. День дуже тепло, на сонці то взагалі жара. Завів машину, повернувся назад, привів себе в порядок і потопав на роботу. Загрузив іграшки в машину, два ящика, тих, що я вчора показував. І приїхав на роботу. Зразу думаю, зроблю собі кави в термогорнятко і потопаю оглядати технічні приміщення. Так і зробив. Зробив собі кави. Алекс взяв собі чай. Він чай приносить, по-моєму, зранку на роботу. І цей. І ми пішли. Оглянули технічні приміщення. Все нормально. Прийшов чувак з пожежної. В нас там сигналізація пікала в паркінгу, якийсь дріт перерваний, і він не міг знайти. Треба двох людей, щоб один сидів за комп'ютером, а другий там включав, відключав, перевіряв, куди, що. І не знати, чи зробили, вони там пішли це робити. А ми пішли до комп'ютера, взяли заявки і почали їх виконувати. Не було нічого складного, були там половина є дозвіл, половина нема дозволу на вхід, і отаке. Температура низька, 18 градусів вночі, бо був морозець, а в них, от як вода в квартиру затікає, тут, наприклад, одна кімната, сюди затікає понад, через living room, все попри вікно, а і далі в третю спальню. От звідси вона ніби затікає, ще батарея тепла, посередні вже ледь-ледь, а в третій зовсім холодно. Просто ми, з одної сторони є регулятор, там де вона заходить, закривати-відкривати, а з другої balancing valve. Де відкриваєш більший потік. І я чуть-чуть відкрив. Не можна, але я очікував і кажу, ну а немає нічого виходу. Немає нічого виходу, нехай приходять інженери і там вказують, скільки, ага, там треба 3, там 1,5, там отаке, от, ні-ні-ні. Відкрив нормально, все працює, полетіли. Буде інша квартира жалітись, відкрив в іншій квартирі теж. Так що, не страшно, це моя робота. Підшпаклювали одну квартиру, британській родині, в них британський акцент, мені дуже не подобається британський акцент. Жах, це ще гірше, ніж німецька мова. Я німецьку мову не люблю, але вона якось мені гарніше звучить, ніж британський акцент, оце британський, тут їх досить. Ну, не так багато, але десь попадається. І в нас в будинку 3, по-моєму, родини такі, одна з'їхала, і оці з'їжджають. І треба було їм підшпаклювати стіни, підмалювати. Вони питались, типу, о, яку фарбу купити? Ми купимо кафе, ми собі зробимо. Я кажу, ви зараз купите фарбу, мені все тут понамальовуєте, я мушу все перемальовувати, бо це інший відтінок. У нас матова, але не така. Вже люди купили раз, були матову, але видно. Дивишся, спереді дивишся, не видно, збоку дивишся. Так само я їздив в гості до Василя. У нього таке саме. Дивишся на стіну, ідеально. А збоку все в плямах. Ну, зовсім інша фарба. Там це, всю стіну треба буде перемальовувати. А я кажу, самі прийдемо. От ми прийшли, пішли на обід. Чак дзвонить до мене. Що там як? Сема треба? Я кажу, Сема треба? Ну, бажано би Сема мені дати після обіду. До обіду, може, нехай його забирає. Ми собі з Алексом походимо, пробуємо заявки. А після обіду було б добре, що він приїхав. Бо я домовився з трьома родинами. Четверта не відкривала і так і нема дозволу. За 3 квартири помалювати. І всі 3 великі. 0,1 це двохбедромна, 0,2 двохбедромна, 0,2 двохбедромна і 0,5. Коротше, мали ми такі от квартири.
І треба було їх поробити всі. І Сема нам залишили. Чак каже, Сема, би мені там ліфт поставити на ліфт, щоб людей відвозив вверх-вниз. Ну, я кажу, як хочете, забирайте без проблем. В мене фактично завтра легший день. Завтра в мене легший день і не буде такої роботи, але раз я вже запланував понеділок, я думаю все зробити швидше, щоб потім останній день не бігти. Бо в нас лонг вікенд, п'ятниця вихідний, п'ятниця і понеділок вихідний. 4 дня вихідних підряд. Треба щось собі придумати. Може, піду в аквапарк? Може. Ну, каток відміняють, або знайду каток. Отак. Пообідали, Сем подрімав, нарешті поспав. І пішли ми малювати. Бо Чак дзвонить, ви вже малюєте? Ні, ми якраз збираємося. Якщо не малюєте, то Сем ходить сюди. Йомай, Сем зразу зірвався, каву не допив. Йдемо малювати вже, бо мене Чак забирає. Алекс пішов малювати до тих британців, в них були меблі, Сем не любить з меблями малювати. Я не проти. Їх відсунути, тим більше нам треба то зробити. Алекс поміг їм, заробив копієчку. Вони йому дали на каву. Я кажу, тримай, то твоє. Заробив собі на каву. Я малював в іншій межі в Тавербі. Теж одна квартира несерйозна. Поки я малював, подзвонив я до хлопців з армії, з України. До друга подзвонив, кажу, що там як? Прилетіло, прилетіло. Він вдома. Його речі згоріли всі. Згоріли всі. Там так вийшло, що ракета попала прямо в центр. Кінжал попав прямо в центр. І одна сторона згоріла повністю, а другу трохи потушили там. Амуніцію зберегли, все як має бути, але багато чого погоріло. Навіть машина стояла за територію, поплавилась, всіх там бампера поплавилась, жара була конкретно. Відпустили його додому, віддихає, трошечки собі тяпнув. Ну, все згоріло. Телефон, ноутбук і все, що мав. Хлопці там вже 2 роки сидять, то вже собі там обжились, і речі мають, і одяг, і додому їздити одяг. Ну, добре, що живі. Добре, що всі цілі, бо воно почало бомбити. Почали падати перші шахеди неподалік, і от це все бомбило. Добре, що вони всі повиходили. Бо інакше би прилетіла ракета перша, це була трагедія. Ще подзвонив потім до мене з епіцентру. Напарник, колись ми працювали разом в епіцентрі, і він теж зараз планує, завтра він планує виїжджати. Може, він вже зараз виїжджає. Ні, зараз там ніч. Зараз ще ніч в Україні, так що він виїжджати буде завтра. Фактично ранок, може вже збирається. І питався, що там як, хоче до мене прилетіти в Калгарі. І ціни питався. Ну, ціни зараз піднімаються, однокімнатна $1500, середня зарплата нехай 2, там по коментах мені пишуть, що дехто має 2, там чуть-чуть більше. Ну, ясно, що ледве стягуєш, якщо однокімнатна 1500, 2, нехай з половиною тисячі лишається, 500 на комуналку, яка там машина, і це все виходить в ноль. Треба парою. Парою набагато легше жити. Ну, хоча б якась копієчка лишається. Разом, разом, тут так зроблено, разом легше. От, поговорили ми з ним, я йому скинув ще, як зареєструватись на готель безкоштовний, оцей посилання на її сайт офіційний. І отакі тут справи. Опалення. Була заявка в нас опалення. Опалення і друга заявка смог детектор. Пікає. Ми стукаємо двері, ніхто не відкриває. А там пише в нотисі. Як ніхто не відкриває, заходьте. Ми заходимо, чувак в трусах виходить. Ну, кажу, поміняємо смог детектор, бо нам батареї треба в двосторінний, ми за батареї забули. Поміняли батарейки і пішли. Я поїм, о, ще й це поміняти. Батареї зробити. Я поїм до нього пішов, сам зробив. Прийшло мені повідомлення. Вже третє судове засідання по розірванню шлюбу. І вже третє оце вже розірвали. Півроку, десь півроку, довго дуже тягнули. Ну, як тягнули? Це правильно, з одної сторони, це навіть дуже правильно. Може, люди там психанули, щось там поспішили, з гарячки це все зробили і дають півроку подумати. Перший раз думайте, другий раз думайте, а третє вже судове засідання вже бачать, що толку ніякого нема. Все. Розриваємо. От прийшло мені повідомлення про розірвання шлюбу. Зараз відкрив в ноутбуці, бо телефон мене щось не хотів відкривати. От такі то справи. Серйозне повідомлення.
Далі тренажерний зал. Після роботи я пішов в тренажерний зал, само собою випив там в 3-й годині молочко протеїнове, перед тренажером приворкаут порошочок. О, і пішов тренажерний. В тренажерному позаймався класно. Класно позаймався, народу багато спочатку не було, помпа находили. Я собі і штангу, о, нічого собі, є м'язи. Ну, збільшується, наростає. І плечі, все міняється, потрошечки сам починаю замічати. Ну, як потрошечки, я бачу себе кожен день, то так не замічаю. А інші кажуть, ого, нормально, нормально. Так що, значить, тренажерний зал працює, моя програма працює. Мокрий сьогодні був. Зробив всі вправи, не всі вправи, зробив два круга своїх по 5 підходів, 5 вправ, по 3 підхода, 2 тих круга, отак от. Третій я не зробив, бо було багато тренажерів зайнято моїх, я дивлюсь, не варто мені йти, зато бігова доріжка вільна. І я пішов на бігову доріжку. Пробігся класно, пробігся все як має бути, по моїм стандартам. От через це я замучений сильно, хотів в ванну піти, але я розкажу, що далі було. Коротше, пробігся я і прийшов в тренажерний зал, ця румунська родина, чоловік з дружиною, я їм позичав насос накачувати колесо. Він питався, чи я маю, я маю. Мав насос, в Goodwill взяв. Не пам'ятаю, чи я його показував, чи не показував, на роботу заніс, і він там мене лежав. Там в нього флакон, якщо колесо пробиваєш, і воно спущене, от запихаєш ту фігню в той флакон, і звідти ту рідину запускаєш в колесо, плюс воно накачує його тиском. Йому треба було накачати в мотоцикл колесо. І він накачав і каже, ой, та я там ту рідину пустив, бо там по інструкції все дуже просто, на картинках намальовано. Цей шланг сюди, і включив, і воно поїхало. І він випустив ту рідину. Кажу, та мені тої рідини не треба, я собі взяв заради насоса. Без рідини мені навіть краще. Я взяв собі заради насоса підкачати колесо, як десь колись, і то я взяв на Goodwill і кажу, $3 за то заплатив, воно нічого не варто. Він каже, я тобі віддам гроші. Не треба, не треба. Я потім до нього зайшов, забрав цей насос, і паралельно взяв з машини за тренажерний, нехай закінчу вже. Тренажерному я побігав, і після того я ще пішов на свої тренажери, оці за голову потягнув і взяв собі на біцепс, бо чувак зайняв на ноги присідання і на ноги вправи, зробив на біцепс, і пішов я вниз, передівся, випив протеїнового молочка. І думаю, йду візьму іграшки з машини. Взяв візок, бо то два ящика. І перед тим, як їхати до себе на четвертий, я поїхав до нього. Поїхав до нього в гості, постукав, кажу, от два ящика іграшок. Ці всі пістолети, що я вчора показував, кажу, $30 заплатив за все. Так що, щоб він там не хвилювався і не думав, що там він щось сильно мені потратив якусь рідину. Кажу, то все копійки. Він віддав мені цей насосик і цей. Розійшлись. Це хороша родина дуже. Я пішов до себе і думаю, треба ті пістолети поскладати в інший ящик. Я вже просив Олі з Goodwill, вона казала, теж подивиться, мені треба якісь гарні пластикові ящики великі, щоб їх туди складати. І я думаю, на роботі переберу, бо їх вже так багато, я от дітям їх цілий час роздаю, діти розбирають, але їх є, ну, вони попадаються мені, чому б не взяти? А зараз такі от серйозні попались. До речі, там той кулемет, я дивлюсь, він ще на батарейки. Але які там батарейки де, я не знаю, що за батарейки, треба буде відкрити, подивитися. Якщо якісь там крони, то можна буде поставити. І взяв ящик, перебрав, перші іграшки, всі взяв іграшки, що я маю. Перебрав пістолети, всякі шоломи, там баночки, в які стріляти, оце все поскладав в один ящик. Луки там, багато, цілий ящик мені вийшов. Дитячі іграшки в інший ящик. О, до речі, я взяв два трансформера. Теж дивись, donation box, пакет. Відкриваю трансформери, іграшка, машинка і трансформер. Я їх так і не збирав, вони зібрані в трансформерах, я щось забув, де їх поставив. Де їх до дитячих іграшок поставити, там машинки всякі. І, блін, зразу нехай за цей donation. Взятих трансформерів, був такий от пакет, це для телефону, одразу кидаєш телефон, і воно видно, що нове, не використовував ніхто. Купили, і воно так лежало, і поняли, що це їм не потрібно, але мені таке потрібно. Я собі буду брати от на природу, наприклад, можна взяти. Як воно працює, розберемося. Ага, close, open. Окей, оце от розгинаєш, я так розумію. Ну так. Да.
І витягуєш. Close open. Візитка. Що під воду можна ниряти. Шнурочок. Нехай буде. Сподобалась мені оця штучка. Це лазерний термометр. Міряє температуру. Що я маю? 34? 34,9. Ну, в мене був такий в Україні, це будівельний, він точний. Просто він, от, в мене рука 35,5. Ого, може я маю температуру? Ну, він мені сподобався з батарейкою зразу. Подібний в мене лишився в Україні. Плюс два блочка самсунгівських Quick Charge. Швидка зарядка до Самсунга. Я якраз хотів. У мене є тут дві зарядки, але мені не вистачає. Я хотів ще одну поставити з другої сторони. І я хочу собі Samsung купляти. Нехай будуть зарядочки. Блочки мені завжди придеться. Шнурів в мене багато, а от зарядочок нема. І ще одне. Колонка. JBL-ка. JBL-колонка – це Charge 3. Менший брат моєї. В мене ось така от велика чорна, а це маленька. І проблема в ній є. Не просто так її викинули. Якщо її включаєш на повний звук, вона тут має два динаміка, і вони починають тарабанити. Так, щось там стріляє. Але вона працює. В половину звуку вона працює дуже добре. І я вирішив їх конектити. В них є оця функція. Натискаєш цю кнопочку тут, і вони з'єднуються, і звук грає однакова музика через дві колонки. По Bluetooth підключаєшся там до однієї, спаровуєш їх, і вони грають разом. І цю я вже включав в пів звуку. І дуже класно, відчувається. Якщо її поставити в іншій стороні кімнати, то звук буде більш насичений, такий собі стерео, ніж одна JBL-ка. Так що буду брати на вечірку. Дуже голосно включати не треба. І якраз оця синенька буде десь зі сторони барної стійки, там де люди стоять, тусуються, там буде оця стояти маленька, а друга буде з іншої сторони. І буде об'ємний звук. Треба буде перевірити цього разу на вечірці. Ой, раз я вже зачепив це, дивлюсь, ну, в Донеччині, ось такий от хокей. Ось такий от хокей. Це пуста коробка, я витягнув звідти, бо вона нова. От так виглядає цей хокей. Це все... Ну, я б не сказав, що тут хтось щось використовував. Ну, виглядає абсолютно нова. Тут навіть оці всі запчастини в пакеті. В пакетику все, як має бути. Всі запчастини. Інструкція, само собою, до цієї гри. Ну, що там має бути, все там є. І навіть ось це ззаді, ну, чистесеньке. Тут є три батарейки. І воно працює. Але... Я думаю, щось воно працює неправильно. А тут нема вентилятора, нема лопастів. Моторчик є, кришка є, але я не бачу, щоб це відкручували. Болти зовсім не зірвані. І вентилятор крутиться. Мені здається, що це просто продали їм браковане. Бо просто нема лопастів. І воно собі воно крутиться, а толку ніякого. Мені треба знайти, я якраз вивіз в сміття системний блок. Треба було звідти взяти, я це зроблю, треба було звідти взяти тільки лопасті. Взяти вентилятор. Цілий вентилятор сюди ставити нема сенсу, бо це якраз підходящий і хороший моторчик. Він на три батарейки по 1,5 вольта. І це буде 4,5 вольта. А я хочу зробити отакий от блочок до нього дати. В мене є на 6 вольт. І вентилятор буде крутитись швидше, потужніше. Моторчик від цього не згорить. Він не є потужний, 400 мА, 6 вольт. Ідеально. Це від піаніно, синтезатора. Синтезатор глючить, синтезатор я викинув смітник, вже це обрізав, підготував. Тільки припаяти. Я зроблю так, що буде працювати і на батарейки, і від розетки. Від розетки буде потужніше і економніше. Не треба буде батарейки тратити. Включив розетку і собі можна грати. Просто мені треба зараз знайти якийсь системний блок або любу річ, яка має вентилятор. Пропелер. Вдома в мене нема такого. Нема. Знайдеться. То не страшно. Того барахла повно є. Поїдемо в Battle Depot і собі любий системний блок візьму, розберу і собі поставлю. Отакі от справи. Багато всякого барахла. Треба їхати далі.
Після тренажерного я вже забрав ті іграшки, пішов їх розкладати, порозкладав по ящикам. Потім, думаю, треба добратись до настільних ігор. Треба зібрати сумку, бо зараз буде вечірка, і треба взяти такі, які будуть цікаві. Взяв іграшку Speak Out. Це вставляється в рот така штука, рот відкритий, і ти мусиш вимовляти слова. Мені сподобалася гра тим, що це гра командна. Є дві команди, і одна команда, я там читав просто інструкцію, в мене було таких три гри. Дві одинакових і одна інша. Але суть одна і та сама. Вставляєш в рот цю штучку і говориш. Витягуєш карту і мусиш сказати ці слова своїй команді, що там пише. І команда має вгадати, що ти говориш. Вгадали? Очко. Вгадали? Очко. І там є таймер, годинник. Скільки на одну команду. І ось така от гра. Будем бавитись. І я купив три такі гри. І там дуже багато тих штучок в рот. Хочу кожному роздати, кожен собі помиє, буде мати свою особисту. І 4 є дитячі. Там десь 20 в мене дорослих і 4 дитячі. Так що кожен може бути свою, хто захоче грати, звісно. І ось таке от. Ще одну класну гру взяв, я її не скидав нікуди. Ну, за оцю я скину. Я скину в групу мою 41-й поверх. Відео, як я це пробую вимовляти слова. Зараз після цього ролика позакидую всі відео, обновлю, давно вже там нічого не закидав. Зремонтував же я гарячий шоколадний фонтан, теж відео скину. Купив я ще на секунді корону. Така корона, тут включається кнопочка, і тут висять дротики. Такі, це все пластикове, але зроблено воно класно, якісно. Такі палички, і на тих паличках вилки. І воно крутиться, і треба з'їсти фрукт. На тій вилці якийсь фрукт, і воно крутиться в різні сторони. Я одівав, працює все ідеально. Оце теж корону треба буде використати. Мені сподобалось дуже. Веселі ігри, отакі я собі взяв. Скинули в групу побажання, там була гра на столі. В кінці двох столів приклеїли гроші на стіл, і хто попаде на ті гроші, той забирає. Ну, там по 100 доларів, така родинна гра, хто виграє. Серйозно, нас на гроші ми так грати не будемо, в мене є інше, в мене є коврик, я його теж розстелю, буду собі бавитись, запускати там шайби. Цей аерохокей я не встиг зремонтувати, але нічого. Маю ще карткові ігри, і Uno, і Саботер. Саботер Надя просила. І Наді я сказав, що віддам Саботер першу версію. От якраз вона, якщо прийде на вечірку, якщо їй там вийде, то я їй віддам, вона забере Саботер. А ось цю гру в мене була така сама. Така самісінька, там більша кількість батарейок, але мені здається, вона слабше працювала. Може батарейки слабенькі. І якраз Надін малий захотів, то він забрав. І після того я знайшов ще одну. От такі от справи. Тепер в мене все одно в мене повернулася гра назад. От, Саботера треба буде пограти. По-любому всі захочуть Саботера грати. Дуже класна гра. Всім рекомендую. Я з роботи вийшов. З роботи вийшов, не знаю коли, але прийшов я додому в 9.30, пів десята вечором, вже от по 11. Пів десята, в 9.30 я прийшов, оце собі приготував їсти, бо вже їсти хотів. І от такі от справи. Алекс подзвонив, каже: Роман. В нього хребет теж такий, як в мене, такий, як в себе, деколи зіскакує і болить. Болить тиждень. І його так перекошений сьогодні ходив, каже, завтра вихідний, чи можна взяти. Та кажу, можеш взяти по-любому. Я завтра сам справлюсь, нікому мені не треба. Сем може їхати по справах, бо Сема відправляють в East Village. Завтра малювання немає, навіть коли б було малювання, я справлю сам. Там немає нічого складного. І він, кажу, дзвони вже до шефа. Вже відпрошується, бо зранку буде реально пізно і накладно. І він подзвонив, все, відпросився, завтра його не буде. Прийшов, повечеряв і закинув вже, почав записувати людей в список. Бо вже Наталя записалась з Валерією, якраз родина ще з одною дівчиною, дівчата одного віку, 11 років. Будуть знову бавитись, вони здружились, не знаю, може вони вже зустрічались, на вечірці вони подружились і собі разом тусувались минулого разу, цього разу теж будуть разом.
От, потрошечки записується. Артур записався, але каже, я написав так, ну що, буде та сама програма, якщо ніхто не має ніяких пропозицій, ніхто нічого не хоче, тоді буде те саме. Буде фондю, фрукти, шоколадний фонтанчик, дуже смачно. Оце найкраще. Це я хочу навіть. А, буде піца, так, щоб перекусити, буде якийсь там кава, чай, кока-кола. І, ну, раз то вже Пасха, хлопці приносять по два варених яйця, бажано свячених, і, а дівчата пасочки. А дівчата пасочки або щось солодке. От і все. Ну, залежить, може хтось яку баску принесе, хто його там знає. Тут же Іра написала, що вона пасочку спече, буде домашня Пасха. В неї було день народження, вона ж теж відмічала на 41-му. Дуже смачно готувала, готує вона дуже смачно. Так, канадський Марк щось випустив. Канадський Марк, так як я, кожен день відео випускає. І теж вечором, до речі. Теж вечором, так як я бачу, канадський Марк мені тут висвічується. Я на нього підписаний. Класний чувак. От і все. На сьогодні я йду відпочивати. Вже десь 12-та година, немає чого затягувати. Па-па!